Отже, яким чином я оформлюю горловину? В принципі, можете подивитися, як це роблю я, а можете зробити зручним для вас способом. Я зв'язую ниточки, яка ось йде від горловини, тобто від одного з плечових швів. Можна ці ниточки просто потім буде сховати якось. Ну, я роблю так. Такий вузлик. І цією ж ниточкою продовжую в'язати. Що я роблю? Потрібен крючок десь такого ж розміру, як спиці у нас кругові. Ну, але я взяла трошечки менше, десь 3,5. І треба, щоб він був такий пряменький. Тобто без такої ручечки збільшеної. Для того, щоб ми потім могли петельки перенести на спицю. Також нам потрібна ниточка контрастна. От, тому що обробка горловини буде... Ну, в принципі, ви на відео бачили, яка буде горловинка. От, отже, яким чином я роблю. Так, беремо нашу ниточку, беремо контрастну ниточку, от, і прокладаємо її з виворітньої сторони. Ось, прикладуємо. Так. І потрібно нам крючком потрібно витягувати петельки з цієї ниточки. І вколювати ось тут у нас у нашому джемпері по краю горловини. Отже, я вколюю десь приблизно поряд. Ось наша лицева петелька, видно одна. Вколюю і витягую одну петельку. Єсть. Далі, наступну знову ж таки ось вколюю. А отут я маю... Моя синя ниточка, основна, от, має охватити оцю зелененьку, тобто ось так огорнути. І звідси, тобто я ось вколола тут, а з виворітній дивлюся, щоб оця синенька охватила зелененьку. Ось, і витягую. Дві петельки готово. Далі в наступну вколюю. Дивимося. Тепер ця ниточка має бути, синя ниточка, має бути ось так. Зверху тепер її перекидаємо і витягуємо. Ось. Три ниточки, три петельки є. Далі вколюємо в наступну. Дивимося. Ну, я все, як кажуть, на глаз. На око роблю. Так, дивимося. Нас... Зелененька ниточка. Ось тут. Отже. Тобто, ну, щоб було зрозуміло, синя повинна постійно, ну, основна ваша ниточка, постійно повинна так і огинати зелененьку зверху. Тобто, вона буде так йти трошечки нерівномірно. Бачите, зигзагом таким. Виділи. Далі наступна петелька. Тепер дивимося. Потрібно ось так. Ось так. Далі наступна кулія. Наступна. Дивимося. Ось наша зелена. Охвачуємо її. І витягуємо ниточку. Далі знову кулія. Так, тепер має бути ось так. З лицевою воно ось так рівномірненько, наче петельки переходять одна в одну. А ось тут, де в нас узорчик, то я буду вколювати тільки ось ці лицеві. У нас же там, в принципі, дві петельки перехрещені. Тому я тільки в лицеві буду вколювати, для того, щоб було акуратненько, гарненько. Дивимось. Ось так має перехрестити треба. Перекинути. Ну, трошечки незручно, але зате воно потім все гарно виходить. Гарна така обробка горловини. Дивимось. Ось наша зелененька, синенька. Тобто синенькою ми
Беремо і огортаємо синенько. І витягуємо. І, в принципі, має бути рівномірна кількість петельок, що на крючочку, що ось тут там будуть, це наші будуть майбутні петельки, які йдуть з вивернутої сторони. Ось одна, друга, третя, оці синенькі. Далі вколюємо. Тепер, в принципі, можна нам скинути ось ці петельки на, вже на спицю. Петельці вже на нашій спиці. І далі знову все ж так само по порядочку. Далі вколюємо. От тут у нас потрібно так ось перекинути, охватити нашу зелену ниточку. Синеньку витягти. Далі. Ну і так продовжуємо до кінця. Я буду по кругу всю горловинку так витягувати петельки. Ось. І потім далі вже в'язати наступний етап. Буду в'язати всю горловинку по кругу. Поки поставлю на паузу. Так. Ось, набрала я петельки. Що робимо далі? У мене ось тут 78 петельок вийшло. І з виворітньої сторони ось так виглядає. Як я і казала, ось такими зигзагами петельки в нас. Це будуть петельки з виворітньої сторони для обробки горловини. Так, 78 петель тут, 78 петель з виворітньої сторони. Так, наступний крок, ось цей перший рядочок, його ми вив'язуємо виворітніми петельками, щоб у нас був ажурний ось тут край. Виходить так, що ось перехід у мене буде, це ліва сторона плеча, ліве плече. Так, ну, в'яжемо виворітні петельки, тільки виворітні. Спиць коротеньких у мене немає, тому я роблю ось таким чином. Роблю ось таку петельку із тросика спиць. Можливо таке, що десь крючком неправильно я захватила петельку. Тому перед тим, як вив'язувати виворітні наші петельки, обов'язково треба дивитися, за яку дужку ви чіпляєтеся спицею, за праву чи за ліву, для того, щоб всі петельки були рівненькі і не перекручувалися. Ну і так в'яжемо наші виворітні петельки до кінця рядочка. Так, ось по кругу прив'язали всі наші виворітні петельки. Наступний етап. Нам потрібно прив'язати 3-4 рядочки
лицевими петлями. Зараз, виходить, я в'яжу за задню стіночку, ну, а вже наступні рядочки будуть за передню, так би мовити, класичними петельками. Ось так все це виглядає. Перший рядочок був виворітні, а тепер лицеві. Так, я прив'язала два рядочка лицевими петельками. І всього тепер у нас виходить три рядочки. Перше це були виворітні петельки, і наступні два рядочки це лицеві. Так, далі. Частково обробку передньої лицевої частини, якби ми поки що залишаємо. Тепер нам потрібна виворітня сторона. Ось, там, де ми за допомогою додаткової ниточки виділяли наші ось петельки. Тепер нам потрібно взяти додатково ще одні кругові спиці. От, і потрібно підняти ось ці петельки. Тобто, що ми робимо? Беремо спицю, і ось тут, де починається наша ниточка, ось перша петелька. Нам потрібно її захватити. Угу. Ось таким чином. Тобто по ходу ниточки. Як ниточка йде, так ми їх і піднімаємо на спицю. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята, шоста, сьома і восьма. От, і так далі, ось по ходу ниточки ми піднімаємо ці петельки. Їх має бути така сама кількість, як і от з лицевої сторони. Тобто в моєму випадку це 78. Скільки у вас буде, я не знаю. Якщо згадати мої розрахунки по горловині, то на передньому полотнищі я скоротила 50 петелюк, а на спинці це було мені 32 петельки, тобто разом 82. На спинці в мене 78, тобто на 4 петельки менше, але враховуємо те, що в нас ж звужується до шиї полотнище. Далі. Ну, я, дивіться, я буду далі їх піднімати. Мабуть, відео зараз поставлю на паузу. Всі петельки одягну на спицю, і потім далі будемо з вами дивитись. Так, йдемо далі. Я набрала на спицю ось наші петельки, всі підняла. І хочу ще щось сказати. Я порахувала петелік, у мене тут 77, тобто одне не вистачає. І це от саме та петелька, яка, в принципі, це, ну, перехід від полотна, там, де я прив'язувала ниточку, ну, до крючка, коли витягувала петельки з полотнища. Тому, в принципі, я ось, чесно сказати, так можна навмання, ну, так, десь приблизно ось шовчик у мене плечовий, ось тут можна петельку просто витягнути. І виходить так, що я ось її підняла, а вона ось тягнеться саме оця петелька. Тому от просто вгадала. Ось, і тепер у нас виходить 78 петелек, так, як і має бути. Все, петельки всі на спиці. От, і ось цю ниточку можемо витягувати. Ось так, витягуємо її. Все, ця ниточка нам не потрібна. Беремо наші спиці, які у нас підняли петельки з виворітньої сторони. Ось лицева. Так, ось, і починаємо в'язати. Перший рядочок у нас мають бути виворітні петельки. Ниточку беремо ту саму, якою ми перед цим в'язали лицеву сторону. І в'яжемо виворітні петельки. До речі, у нас тут виходить, що деякі петельки навіть трошечки наче перекручені, бачите? Тобто ось ліва дужка, стіночка і права стіночка. Нам потрібно постійно прив'язувати, для того, щоб всі петельки були рівненькі, потрібно прив'язувати за праву дужку. Тобто зараз ми
Ось так прив'язуємо. Тут ось наша права дужка. Ось тут. Спереду спиці. Я сподіваюся, видно. Ось тому прив'язуємо. Ось так. Наступна петелька. Права наша дужка, ось задня стіночка виходить. Тому ось так прив'язуємо. І так чередуємо. Ну, можна так сказати, чередуємо, якщо дійсно у вас виходили петельки зигзагом. Ой, я вже виворіт не вижу. Лицеву. От. Тому просто слідкуємо за тим, щоб петельки були рівненькі, щоб правильно вив'язувати. Ось тут, бачите, вони таким зигзагом, тому потрібно так спостерігати, щоб все було правильненько. Ну і так в'яжемо до кінця. Цей рядочок в'яжемо виворотнім і два рядочка лицевими. Тобто ми в'яжемо зараз по кругу. Дійдемо ось до кінця виворотні і два рядочки лицевих. Все так само, як ми робили з лицевої сторони. Я поки що поставлю на паузу і далі будемо продовжувати. Так, прив'язали. Ось, що в нас виходить. З лицевої сторони, з виворітньої. До речі, якщо є якісь хвостики, то їх можна буде крючочком ось сюди протягнути. І оцей ролик подвійний, оцей можна заховати. Бо зараз ми оці петельки будемо попарно з'єднувати. Із двох спиць всі петельки от, ми перенесемо на одну. Ось так. Отже, протягуємо наші спиці. Так. Нам зараз потрібен крючочок. Так, ще одних спиць четвертого розміру в мене немає, тому я буду їх потім перекидати на одну із цих спиць, що в мене ось тут. Так, ну що, поїхали. Яким чином ми будемо ці петельки скорочувати? Так, ховаємо хвостик. Ось так. Використовуємо ту ж ниточку, яка в нас була до, ну, якої ми перед цим в'язали. Так, ось так. Беремо крючок. От, і ось таким чином нам із цих двох петелек потрібно зробити одну. Тобто ми ось продіваємо крючок ось так. Дивимося нашу лицеву, щоб наша лицева петелька була правильно повернута. Тобто ось у нас права дужка, права половинка, це передня, вона знаходиться спереду. Тобто ми ось так продіваємо цю петельку, продіваємо цю петельку і витягуємо ниточку, захвачуємо і витягуємо. Дві петельки скидаємо. Ось так. Знову ж таки, наступна наша пара петелюк. Ось одна, ось друга. Захвачуємо ниточку, протягуємо і скидаємо. Ось так. І так далі по порядочку. Я зараз кілька таких пар зроблю. Потім побачимо, як воно виходить з лицевої та з виворітньої сторони. Крючок у мене 3,5.
трошечки менше беру. Ось так. Прив'яжемо іменно от з нашої лицевої сторони. А з виворітні у нас ось виходять виворітні петельки. Ну і ось так попарно їх з'єднуємо до самого кінця нашого рядочка. Ось так. Ось так. Захвачуємо, прив'язуємо. Скидаємо дві петельки. Ось. Ось так виходить. Все. І так до самого кінця по кругу. До речі, як що далі? Наприклад, коли там чимало петельок зв'язали, просто берете так як ми піднімали петельки на самому початку обробки горловини. Ось я взяла одну із спиць звідси ж. Ось. І на цю спицю ось скину ці петельки. Все. Готово. А ця у нас потім звільниться. Цією будемо продовжувати в'язати. І так далі. Знову ж таки беремо наші... Ой-ой-ой, ми одну загубили. Що робити, коли ми загубили ось одну таку петельку? Робимо ми ось так. Ми її швиденько підхвачуємо. Так, так, так. Ось одна протяжечка, яка у нас розпустилася. Ми беремо крючочок, одягаємо на крючочок петельку і крючочком цю протяжечку ось так витягуємо. Все, у нас лицева петелька. Дивимося, як вони в нас були одягнуті. Одягаємо так, як вона була. Ось так. Тобто права дужка, права стіночка ось перед спиці, перед роботою. Так. Все, нічого не спало в нас. Ні, все на місці. Отже, продовжуємо далі. Попарно з'єднувати ці петельки, перекидати на спицю. Ось я з'єднала петельки з лицевої і виворотньої сторони. Ось так це зараз виглядає. Зараз я покажу, як це. Так, зверху виглядає. Ось так. Ну, в принципі, виходить гарно. Так, мої любі, яка ситуація? Коли ми за допомогою крючка набрали петельки, ну, скоротили петельки в два рази, ось, і одягнули їх на спицю. Після цього я знімала відео 4 рази, ну десь так, десь 4 рази я перев'язувала. Я планувала тут резиночку. Прив'язала цю резиночку, закривала петельки за допомогою голочки. Господи, воно таке не виходить, якщо чесно, ну не гарно. Може, я як щось не так роблю, не знаю. Я вже стільки разів перепробувала. Мене вже просто почали нерви здавати. І з цією горловиною цілий день. Оце зроблю, не понравиться, розпущу. Відео, вже стільки відео назнімала вам. Хотіла ж показати, як результати, все, але вже робила еластичний край за допомогою накидів. Але воно все не те. Я одягну, а воно не те. Можливо, я дуже високо зробила горловинку. Можливо, потрібно було глибше її, бо мені здається, я коли в'язала, там резиночки буквально було 3 рядочки. Щоб закрити голочкою, я зв'язала 3 рядочки резиночки плюс 2 рядочки подвійної резинки, ну, полая резинка на русском. От. І голкою почала закривати. Воно, ну, то перехід, його то видно, перехід гарненький, все. Але коли одягаєш, ну воно не те. От, ну, мені не подобається. Звісно, коли в'яжеш річ для себе, то хочеться, щоб воно от подобалося, хочеться його носити. А коли одягаєш і розумієш, що воно не те, то, чесно сказати, я, ну, стільки роботи зробити, такий гарний узор і це все. І потім закинути і не носити, ну ні. Я краще 10 разів перев'яжу, але
щоб результат мене задовольняв. Я так хочу. Тому я просто ось розпустила до оцього ролика, там, де ось ми, ну, тільки-тільки, но об'єднали, ось-ось тільки ось петельки, одразу я почала закривати звичайним способом. Бо, чесно, ну, вже немає сил. Я міряла, пробувала, а воно, ну, біля шиї стирчить. Ну, коротше, як то кажуть. Ну, тому ось таким способом, прив'язуючи дві петельки разом, я і закінчую в'язання. Мене вже, чесно, просто сил немає це все терпіти, це все перев'язувати. Я ці петельки я міняю, якби, положення, тому що мені так зручніше в'язати. Я так звикла ще з самого дитинства, вже так, можна так сказати, 24-25, ну, більше 20 років точно в'яжу так. От, тобто прив'язуємо дві разом, одягаємо на місце, затягуємо так трошечки. Ну, в моєму випадку так добре треба затягувати, тому що щоб воно не стирчало і мене не бісило. От, і з таким чином я закриваю, закінчую вже своє в'язання. От, закриваю останні петельки, оформляю горловину і все. Відрізаю залишки нитки. Отже, така в мене буде горловина коротенька, маленька. Бо найбільше, чесно, на даний момент це найкраща горловина, яка в мене за сьогодні була. Повірте. От. Не знаю, як буде у вас. В принципі, хто як вміє, робіть так, як ви звикли. Може, дійсно, вас, ну, у вас воно вийде. Це, типу, як італійським набором зверху закрити за допомогою голочки. Буде дуже круто. Я, чесно сказати, я б от хотіла, якщо вдруг ось хтось візьме собі таку ідейку і зв'яже такий джемперок, будь ласка, дайте в коментарях фото чи силочку якось. Дуже цікаво, кого як вийде такий джемпер. Ось такий майстер-клас. Не знаю, наскільки він вам буде корисним. Якщо щось непонятно, незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях ваші запитання. Я постараюся максимально зрозуміло якось пояснити, що я робила. Я сама не розумію, що я роблю. І знову ж таки повторюся, там десь в перших моїх відео я казала, що я не вчу, як в'язати цей джемпер, я просто показую, як я його зв'язав. Можливо, є щось і неправильно, то, будь ласка, робіть правильно. Я дуже хочу, що якщо комусь ця ідейка сподобалася, що якщо хтось собі зв'яже таку красу, будь ласка, поділіться своїм враженням, своїм досвідом, як ви в'язали, що у вас виходило, що не виходило. От, бо, чесно сказати, дуже цікаво. Я ж шукала в інтернеті, хотіла подивитися, хто як в'язав цю ковтинку, але, на жаль, не знайшла. Так, і останню петельку зараз ми заховаємо, щоб був плавний перехід. То ось так, всерединку цієї косички, всерединку цієї петельки, так вколюю. Виймаю петельку і виколюю. Так, тепер потім сховаємо. А сховаю я його в наступну ось петельку. Тільки так уже зсередини вколю. Ось так. І захвачуючи цей кінчик, ось туди прив'язуємо. Ось так. І тепер виходить такий, ну, більш-менш плавний перехід. Ось так. Якщо ви знаєте, як краще зробити перехід, будь ласка, робіть. І, в принципі, я думаю, можливо, навіть оцим хвостиком ми цю якби дирочку залатаємо. Ховаючи хвостик, ми зробимо ось так. Ось таким чином.
Отже, друзі, все. Джемпер готовий. Лишилося сховати наші хвостики. От. І все. Все, я пришию рукавчик. І, до речі, треба поміряти. Поміряти його до ВТО. І вже потім після. Подивимося, чи будуть якісь зміни.